У Славутичі успішно реалізується грантовий проєкт Європейського Союзу «План місцевого економічного розвитку «Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону». За ініціативи Європейського Союзу в рамках проєкту «Мери за економічне зростання». Одне зі складових завдань – це підвищення освіченості мешканців Славутича, зокрема бізнес-навчання за допомогою тренінгів, метою яких є підтримка ідей, ініціатив та бажання розпочати свій бізнес. Так, зокрема, 24 травня в Офісі підтримки громадських ініціатив відбувся бізнес-тренінг «Інструмент особистісного розвитку». Коуч-тренер – директор соціально-психологічного центру Віктор Одиниця. Якщо у вас є якась ідея, якщо у вас є якісь, якщо є бажання зайнятися власною справою, зайнятися бізнесом, на таких тренінгах ми вчимо, як це реалізувати, як свою ідею покласти в площину бізнес-плану і реалізувати це вже на практиці. Ми вчимося і питання мотивації в бізнесі, ми вчимося питання управління часом. Саме головне, ми сьогодні завершимо роботу написанням такого бізнес-плану. Якщо ми знаємо, раніше це такий документ 30-40 сторінок, то сьогодні на невеличкому форматі, вже враховуючи знання і досвід, ми спробуємо на одному такому великому листку побачити в комплексі всю свою ідею. Як правило, коли ми хочемо взяти з бізнесу, ми можемо уявити собі товар чи послугу, яку хочемо надавати, там, можливо, клієнтів, кому хочемо надавати, але це цілий комплекс, це і ресурси проаналізувати, які ми маємо, це і ризики, які існують, це і перші кроки, які треба зробити, це і просування свого товару чи послуги на ринку, це і перелік всіх доходів, перелік всіх витрат. Тому сьогодні працюємо. Учасниками тренінгу стали працівники органів місцевого самоврядування. Подібні тренінги чекають ще й на працівників ЧАЕС та воїнів АТО. Крім того, записатися або домовитися про участь у тренінгу для себе чи свого колективу може будь-який славутичанин, зателефонувавши зі стаціонарного телефону за номером 30011-191 і домовитись про час та місце заздалегідь. Тренінги для населення безкоштовні. У бізнесі є дуже багато речей, які корисні, незалежно від того, ведеш ти бізнес чи не ведеш ти бізнес. Скажімо, питання управління часу. Кожен повинен вміти управляти часом, розставляти пріоритети. Кожен повинен вміти планувати, як це робить представник бізнесу. Кожен повинен вміти креативно відноситися до своєї роботи. Ти повинен управляти фінансами, своїми фінансами, власними, в сім'ї. Тому, про що б ми не говорили, у бізнесі ці всі навички повинні бути у будь-якої людини, яка працює на будь-якій роботі. Тренінг дуже цікавий, сповнений базових знань, ігор та завдань, направлених на виявлення лідерських якостей та навичок, необхідних майбутньому підприємцю. На тренінгу можна набути досвіду роботи в команді, спрямованої на результат, навчитися складати бізнес-план та прораховувати ризики. Мої тренінги, окрім того, що вони несуть знання там і отримання навичок, я їх завжди називаю мотиваційними. Це те, щоб щось таке перевернулося в людині, що вона може. Якщо складуться такі умови, що вона не буде працювати на тій роботі, яка забороняє вести її бізнес. Якщо складуться такі умови, що така буде можливість реальна, вона повинна знайти в собі сили, знати, я зможу. Мета, що кожна людина зможе робити будь-яку справу, зможе допомогти собі сама, не чекаючи, що допомога прийде чи від центральної влади, чи від місцевої. Повинна розраховувати на себе і повинна в будь-які моменти критично застосовувати свої знання, свої навички для того, щоб бути стабільною, щоб була сім'я стабільна, щоб забезпечити себе фінансово, щоб бачити, куди рухатись. Це дуже важливо. Відчути в собі можливості, не чекати, а працювати самою на себе. Отож, якщо ви бажаєте відкрити власну справу або ж просто дізнатися щось нове і корисне, не нехтуйте можливістю та долучайтеся до європейського проєкту, який реалізується в місті абсолютно безкоштовно.